1757 переселенців із 11 областей України нині живуть на території Широківської громади. Частина людей мешкає у навчальних закладах, інших розселили у приватні будинки. Буває в одному там приватному будинку 3-4 родини живе, наприклад, хтось із родичів приютив своїх родичів. Буває просто хтось виїхав, чи це був дачний будинок якийсь, купували для себе, тоді не живуть. Буває такі трошки не дуже облаштовані будинки, але люди віддають, і тоді вже і переселенці, і громада щось допомагає облаштовувати. Родину переселенців прихистила у своєму будинку й пані Ганна. Подружжя пенсіонерів евакуювалися із міста Пологи. Колись ТСКи обидві Ганни навчалися в одній школі. Нині разом вантажать гуманітарну допомогу. Дуже важко. Практично навіть хліба не мали. Вони просто обіскували дім, прильоти. Да, сусіда рядом і у машині вікно, вікна в хаті побиті. Сина машину забрали, вже сина не було там. Вони мені позвонили після обстрілу очередного. Просто спитали, можна? Я говорю, можна. Вопросів немає. Мої уїхали з ребенком невістка в Польщі зараз, а у мене сини вони в чотирьох домі. Нам всім по кімнаті, всім вистачає всього. Условия всі є. Христина разом із мамою евакуювалася із Лисичанська Луганської області. До Запоріжжя їхали 4 дні, стоячи в автобусі. Ми приїхали сюди, в Запоріжжя, к дяді, в громаду. Я їм всім благодарна, тому що в такий тяжкий момент ми оказалися без нічого. Да. Устроилась на роботу в аптеку, провізор я. В кожну аптеку стучалася. Звикли, ну, дом є дом. Дом, ну, це життя, вся життя. Навіть жалко ті фотографії, все жалко. Кожну маленьку частичку, це все моє. У Широківській громаді працює 11 пунктів роздачі гуманітарної допомоги, каже заступниця голови громади Ольга Ставицька. Видають продуктові набори, речі особистої гігієни та постільну білизну. Також у громаді планують запустити проєкт із забезпечення переселенців роботою. Щоб ми залучали до яких хоч би до громадських робот. Ми думаємо, шукаємо кошти, як трошки поощрити цих наших переселенців. У нас працевлаштовані 3 лікарі. Ми їх працевлаштували. Вони у фермерстві, господарством працюють. Хтось там якийсь садівником у теж в якомусь приватному будинку влаштувався. Але справді роботи дуже замало. Аби допомогти переселенцям стати частиною громади, приїжджають психологи. Відбуваються заходи із арт-терапії та майстер-класи для малечі. Нині в громаді живе 360 дітей-переселенців. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.